минув рік від нашої, ну навіть рік, 8 місяців від нашої останньої зустрічі з представниками організації, яка нас підтримує, саме католицька організація, пов'язана з підтримкою іммігрантів. Це підтримка двох осередків була в цьому часі, нашого Львівського і Хмельницького. Це робота психологів, які працюють, і підтримка нашого навчання. Це були два зреалізованих тренінга Джона Хендона і Томаса Піко, німця і, відповідно, англійця. На даний момент ми маємо розширення в контексті теж місць, де ми можемо допомагати, тому що ми готуємо цих людей через ще один наш проєкт, а саме модуль, сім модулів такої програми «Перша психологічна допомога і кризове втручання». На даний момент ми вже майже перший рівень завершуємо. Це чотири групи, дві городоцьких, які є для Східної і Центральної України. Принаймні, звідти приїжджають наші учасники, так само київська група для Києва і там тих теренів, ну і наша львівська, яка більш-менш західний регіон охоплює. Це близько 100 чоловік, які отримують базову таку навики стосовно роботи з людьми в кризових ситуаціях. І починаємо з нового року ще той продовження цього проєкту, другу частинку, а саме приготування травматерапевтів. Ми також плануємо, і про це розмовляли також з нашими партнерами, стосовно підтримки чергових навчань. Джон Хендон буде навчати травматерапії в Києві і роботи з суїцидом, власне, тут, у Львові. Ми продовжуємо теж співпрацю з іншими осередками з Німеччини, травматерапії чи з Польщі, які готові нас підтримувати, навчати, допомагати, ну і робимо це самі. Важливо для нас зараз теж робота як з індивідуальними людьми, які пережили травму, втрати, групи підтримки, які ми організовуємо, але в нас зараз є така ситуація, що ми відкриваємо такий проєкт відновлення, це не зовсім реабілітація, це відновлення, наприклад, військової його родини в контексті такого спільного перебування. Для цього ми будемо використовувати наші осередки, хоча б Мруховичі, де родина на 10-12 днів буде приїжджати, буде отримувати психологічну допомогу, терапевтичну, якщо потрібно, базові якісь ще дослідження лікарські, реабілітація фізична і інші якісь такі чисто соціальні проекти, які будуть підтримувати, допомагати їм якби повертатися до того режиму життя вже для солдата тут, якби вже після війни, в мирському такому житті умовно. Для сім'ї це теж важливий виклик, щоб поступово його приймати такою, як він є, можливо, вже не такою, як був до війни, а зміненого, бо й на всіх міняє. І цей проєкт ми думаємо зробити постійним. Ну, це відносно такої підтримки ми маємо вже людей, які можуть це робити. Це і духовні наші, і отці, і сестри, і теж наші міряни, які відповідно мають вже вахову якусь кваліфікацію, щоб ці речі робити. Ну і наступна така річ дуже важлива – це підтримка реабілітаційних центрів, які вже започатковані, які реалізують. І для нас це важливо, наприклад, якщо буде потрібно надати спеціалістів, надати супервізію, навчання і так далі. Отак коротко про те, що ми вже робимо. Так, я чув, що теж адаптуєте приміщення колишньої семінарії. Так, так. Є частинку, власне, того приміщення нам митрополит дав саме для нашого такого психологічного, духовного, соціального центру, який функціонує при курії. І ми будемо адаптувати приміщення в такий спосіб, щоб мати там хоча б дві кімнати таких терапевтичних, індивідуальних і одну кімнату групу. Окрім того, там будуть приміщення, де ми зможемо, наприклад, організовувати різні семінари чи тренінги. І цього буде теж достатньо, щоб ми могли з цього скористатись. Дякую.